Вітаю, радий бачити. Навзаєм посварилися росіяни і болгари, почалися такі скандали справжні, і вже ЄС, і НАТО на це все реагує. На якому ґрунті, як ви вважаєте, і чи далеко ось ця сварка взагалі може зайти? Ну, це не сварка, це продовження фактично того протистояння, яке ведеться, і Росія, яка намагається розхитати Балкани. Ми бачили про, скажімо, заяви стосовно таких ризиків і в Північній Македонії. До того можна згадати роками раніше намагання державного перевороту, державного заколоту в Чорногорії, підтримуваного Росією, не підтриманого, створеного Росією, російськими спецслужбами, там, де спіймали за руку, тоді чітко в прізвищах з документуванням усієї спецоперації російської. Для Росії Балкани – це одна з точок, яку потенційно можна розхитати для того, щоб торгуватися, зокрема, і навколо нашого конфлікту російсько-українського. І Росія зараз зацікавлена в тому, щоб такі точки з'являлися. Це і Карабах, це Балкани, це можливі провокації на прикордоні балтійських країн, зокрема, руками Білорусі. І тому Болгарія, розуміючи всі загрози і ризики для себе з боку Росії, діє зараз більш рішуче. Це питання національної безпеки. І тому зменшують можливості мережі агентів впливу Російської Федерації, зокрема, які, як завжди, як почасту це відбувається, є легалізованими через дипломатичні представництва Росії і суміжні різні організації, як то Русські культурні фонди і інші агенції російського МІДу, які працюють за кордоном для розширення цієї мережі впливу. Росія, Болгарія є кризову позицію в продовжуйте, цьому. продовжуйте. Ну, Болгарія є просто кризовою точкою в цьому випадку, тому що там Росія має традиційно широкі впливи. Вона має і медійні впливи, і політичні впливи. І тому там настільки різко це відбувається. Плюс така кількість, вона не звідкіля не взялася. Це не перший раз, до речі, Болгарія висилає російських дипломатів, звинувачуваних в шпигунстві. Таких хвиль вже було декілька, просто ця наймасовіша, і тут Болгарія це робить самостійно. Очевидно, що 70 людей, щоб висилали однією пачкою, то докази у Болгарії є залізобетонні. Відповідно, десь на гарячому спіймали або отримали пакетну інформацію стосовно того, що щось серйозне готується, чому вони зараз протидіють. Росія може якісь чергові провокації влаштовувати, зокрема біля кордонів, чи якісь інші засоби для того, щоб, ну, скажімо так, дорікати болгарам за ось таку позицію і, ну, мститися, як це робить, любить робити Кремль. Звісно, і тут будуть відповіді. Вони будуть носити асиметричний характер, але б я б їх не перебільшував, тому що все ж таки Росія махає кулаками зазвичай до драки, потім вона ображається, потім надуває губи і якусь підлянку, але готує. Хоча на показ вона буде розповідати про те, що, да, ну що такого, ну, Боже, Швеція, Фінляндія в НАТО вступають. До нас ніколи з ними проблем не було, хай собі вступають, якщо хочуть. От буде така сама позиція і по Болгарії, до того така сама позиція була по Чехії, яка надає Україні зброю, до того така позиція була по розширенню НАТО із серії «Вшивайтесь до кордонів до 6-го року». Це стандартна ситуація. Як тільки вже трапляється, якщо Росія обгидалася на весь світ, то вона робить вигляд, що так і було задумано. Спецоперація йде по плану. А який цей план? Ну, судячи з усього, виставити себе ще більшим посміховиськом для всього світу. Від того не менш загрозливо Росія стає, звісно. І для Болгарії ще ризики попереду можуть бути. Є точка напруження – це євроінтеграція Північної Македонії. І того, що діалог там доволі складний, де зараз Франція намагається виступити ефективним посередником в цьому процесі. І Болгарії прийдеться йти на певні поступки, Північній Македонії йти на поступки, якщо вони домовляться. І це дуже нелегко. Тут можна порозхитувати суспільство і викликати політичну кризу, як у Північній Македонії, так і у Болгарії. Я думаю, це одна з ключових загроз зараз. Друга – це можливі провокації в фінансовому секторі, і в спецслужбійському, зокрема, пов'язані з експортом зернових України. Тому що зараз Чорноморське плече допомоги Україні, Балтійське – це фактично два таких коридори, через які Україна намагається експортувати збіжжя. На Чорноморському узбережжі – це Румунія, це Болгарія. І, звісно, дестабілізація ситуації там, зокрема, можливо, через провокації на цьому факторі, вона також є можливою, принаймні для нас, з України, з точки зору нашого національного інтересу, точно варто відслідковувати цю ситуацію і максимально, якщо ми можемо десь, не допускати її.
Тому цей серіал ще продовжиться. Будемо відслідковувати і спостерігати за цим серіалом, як ви назвали. А тим часом в продовження теми образ Російської Федерації ще одна новина. Росія викликала британського тепер посла через так звані відверто хамські заяви Бена Волеса і Бориса Джонсона щодо Росії, Путіна і російського народу. Про які саме заяви йдеться, у відомстві не розголошують. Там лише сказали, що неприпустима практика тиражування за допомогою заяв офіційних осіб Сполученого Королівства явно неправдивої інформації, зокрема про загрози застосування ядерної зброї, які нібито озвучуються російською стороною. Також цілком імовірно, що Путін образився на останні висловлювання Джонсона щодо токсичної маскулінності кремлівського диктатора, мовляв, якби той був жінкою, то навряд чи почав божевільну так звану мачо-війну. Як ви вважаєте, на що могли на британців, зокрема, образитися у російському посольстві? Чому на ковьор, як то в народі кажуть, так викликають представників дипвідомства? Там багато є факторів, на що ображатися. Ну, слухайте, Росії не вдається реалізувати свій реваншистсько-імперський проект. І Британія є одним з ключових центрів протидії цьому зараз. Але ж це вони не пред'являть на зустрічі з ось цим послом, до прикладу. Ні, на зустрічі вони можуть пред'явити якісь акти співпраці, які вони вважають переходячими червоні лінії, які для себе б вважала би Росія. Ну, боже мій, ну, приїде посол, подивиться, посміхнеться, занотує все, що йому сказано, і поїде собі зворотньо. Ніхто особливо на це зважати не буде. Росія не рукоподаваєма на сьогоднішній день. Для Британії так точно. Якби ми зараз казали про країни, які знаходяться з пула, скажімо, спостерігачів за російсько-українською війною, то це одна історія. А ми говоримо про Британію, яка є чи не найствернішим на сьогоднішній день актором по підтримці України. І тут я не думаю, що щось варто очікувати такого прямо. А з приводу заяв ядерної зброї тощо, так це ж не британці роблять. Тут можна вимкнути російське телебачення і побачити, як там постійно звинувачують, оголошують, знищують, підривають. Одного Кисельова давайте згадаємо з яким-то з якоюсь вундервафлею, яка має підірватися у берегів Британії, смити хвилею Британії. По-моєму, якийсь робот Посейдон, якщо не помиляюся, який мав би змити пів Європи. Ну, це показують не просто на федеральному телеканалі. Це показує штатний пропагандист. І це показується на каналі, який має державну структуру власності. І де не показують нічого просто так. Ну, це ж розуміють в світі? Розуміють. А коли один з російських генералів сидить і розповідає, що у випадку блокування Калінінграда, то першою ціллю для застосування ядерної зброї буде Лондон для бомбежок. Ну, це ж також мимо не проходить. Зрозуміло, що британці на це реагують, і зрозуміло, що це фіксується. З приводу ширшого, то, звісно, Росію що серйозно непокоїть? Те, що Британія допомагає Україні на третіх ринках по отриманню зброї радянських зразків, і мається на увазі боєприпасів до них. І протидіють Росії по скупці там цього ж реманенту, який вкрай необхідний Росії, бо в Росії також виснажуються запаси. І вони зараз шукають по всьому світу і боєприпаси, і техніку, яку раніше самі ж, зокрема, і продавали на Захід. На Захід, а в світ, тому що це здебільшого зараз іде мова про країни Африки, країни арабського світу. І Британія тут кістка в горлі Росії. По-друге, це санкції. Британія виступає один з локомотивів по санкціях антиросійських. І по-третє, Британія виступає ключовим адвокатом України на міжнародній арені. Тобто, адвокуючи наші інтереси і підтримку України в третіх країнах, які менш є послідовними або рішучими в своїх діях. Всі ці три компоненти, вони для Росії, три напрямки, є вкрай болючими. Що з цього більш болюче, я навіть не знаю. Вас зрозумів, з цим питанням розібралися. І ще один такий ляпас кремлівському диктатору знову стався. Під час 6-го Каспійського саміту у столиці Туркменістану, запрошеного на нього главу РФ Володимира Путіна, ніхто не зустрів біля літака. Тоді як решту лідерів місцева делегація привітала хлібом, сіллю та квітами. Окрім Путіна і президента Туркменістану, в саміті взяли участь президенти Ірану, Казахстану та Азербайджану Саїд Ібрахім Раїсі, Касим-Жомарт Токаєв та Ільхам Алієв відповідно. Те, що Путіна не зустріли, це випадковість, спланована дія, чи я не знаю, чому хліба не дали кремлівському диктатору, можливо, в нього алергія на глютен? Є декілька варіантів.
Перший варіант – просто всі вони відмовились давати аналізи. І скільки там, 3 тижні жити десь в заперті для того, щоб, не дай Боже, а то мало лі на хлібину ще плюнуть, а диктатор вже все-таки не молодий. Там розмова була, що зайва токсична мускулінність, і тоді, якщо б він був би жінкою, ну тоді згадають, що вже слова самого Путіна, то в такому випадку дедушка був би бабушкою, а не жінкою. Тому здоров'я може там вже трішки інакше в нього, не настільки те добре, багато чого злі язики говорять. По-друге, може ця хлібина могла би вибухнути, бо страхи загинути у Путіна, судячи всього, дуже серйозні. Охорона, ми бачимо, скільки, як його обмежують від всіх і від вся. Це, в принципі, стара традиція, добра кремлівська. Десь зі Сталіна можна чітко відслідкувати по різних мемуарах, як кремлівські керманичі з певного моменту погружалися в повну параною, страху смерті, того, що їх отруять, підірвуть, вб'ють. Коротше, якимось чином на той світ відправлять. І як вони розширювали з руками свою охорону. Також вони всі, до речі, збиралися жити вічно. Багато хто з них шукав собі якусь універсальну пігулку довголіття. І взагалі вони хотіли би правити вічно. І Путіна, судячи усього, це також спіткало. Воно там, знаєте, як то кажуть в народі, мабуть, попшикана. Тому що от хто туди не потрапляє в Кремль, щось з ним таке от відбувається. Совдепівське. І тут, звісно, можливо, протоколи безпеки, самі російські, вони не передбачали наявність цих людей, тому що це додаткові ризики безпекові. Ну і по-третє, слухайте, якщо Такаєв вже в обличчя Путіну каже про те, що ну, визнавати окуповані території ми точно не будемо, говорить про товарообіг між Китаєм і Казахстаном, скажімо, значно більше, ніж з Росією, і говорить, подивіться самі, то... Що такого? Взяти просто і не відрядити людей, зустрічати його хлібом сіллю. Сказати, ну, безпекові питання. А направду ж, всі чудово знають, що Путін не рукоподаваємий, і це можна потім конвертувати на Заході, розповівши, ну, дивіться, ми ж ніби, да, ми зустрічалися, ну, зрозумієте, геополітичні обставини такі, отак наші країни опинилися. Але ж бачите, ми не підтримуємо його, ми не з ним в одній лодці. Ми просто поруч посиділи. Причому поруч, там же, подивіться, кадри з того форуму. Це поруч, це називається на одному гектарі жодним не сісти. Тому що стіл 30 метрів в один бік нікого, 30 метрів в інший бік нікого. Тут взагалі переплюнули навіть той стіл-гойдалку, який стоїть у Путіна, оцей пресловутий довгий стіл. І тепер його зліпили в квадрат і посадили всіх кожного зі свого боку. Ну, це є картинка жалюгідна, інакше і не назвеш. Так, особливо порівнюючи з кадрами на саміті НАТО, за яким невеликим столом сиділи лідери передових країн, це все стає очевидно і зрозуміло. Враховуючи, знову ж таки, образи нескінченні Кремля, якісь помсту, удари по Одещині от, до України повертаючись, вони могли бути помстою за острів Зміїни, який росіяни по факту втратили? Так, звісно, і це не стільки навіть як помсти, це, скажімо, обмін постійний ударами, і Росія завжди після якісних спецоперацій України здійснює якісь акти терору. Це нічого як залякування, і вони б'ють по жилих масивах, і шукати тут якусь там логіку додатково не потрібно. Тому що вони це роблять рівно тому, що вони можуть робити. От якби в нас було достатньо озброєння протиракетної оборони, щоб вони цього не могли робити, тоді б сенсу б не було, бо вони б цього не робили. Або якби вони кожного разу отримували по зубах дуже серйозно, тому що в нас би були б тактичні ракетні комплекси в достатній кількості, ми б могли б дати. Допоки ми не маємо змоги відповідати для Росії ще більш боляче, ніж вони роблять нам, то, звісно, вони будуть продовжувати це робити. Сугубо тому, що можуть. Тому що вони вважають це нормальним. Тому що терор – це частина стандартного інструменту війни Росії. В Україні, в Сирії, в Грузії, в Молдові, в Чечні, всюду, де не з'являлася Росія, вона всюду тероризує цивільне населення. На жаль, я нагадаю... Не діє, так. 21 загиблий, за останніми даними, вже на Одещині внаслідок цього жахливого обстрілу. Ще одна тема з новини з Верховної Ради не можемо також оминути, тому що Людмилі Денісовій знайшли заміну. Парламент обрав нового уповноваженого з прав людини. Ним став народний депутат Дмитро Лубінець. Що відомо, мої колеги далі розкажуть про нього, а ми обговоримо. Не казав.
40-річний Дмитро Лубінець народився у Волновасі на Донеччині. Політичну кар'єру розпочав у 2010-му у міській раді рідного міста. Уже за 4 роки став депутатом від блоку Петра Порошенка. А у 2019-му Лубінця вдруге обрали до парламенту, уже як самовисуванця. Згодом він приєднався до депутатської групи «За майбутнє». Дмитро Лубінець очолив комітет з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій. За інформацією громадського руху «Чесно», народний депутат кнопкодавив, а також у лютому 2019-го підписав подання про скасування статті щодо незаконного збагачення народних обранців. Рівно хвилину маємо до кінця розмови. Я різні бачив реакції, зокрема, правозахисників на кандидатуру Лубінця, ще тоді кандидатура вже новообраного омбудсмена. Ваші думки стосовно Лубінця? Ну, слухайте, давайте судити по справах. Мені не подобається те, як змінювався омбудсвумен на омбудсмена. При всіх претензіях до пані Денісової, я думаю, що все ж таки потрібно було б умовно піти трішки інакшу процедуру. Якщо були претензії, а вони були і в журналістського середовища, політичного, по тих фактах, які виринають, то, можливо, спочатку потрібно було б відсторонити, почати розслідування, тощо, потім дійсно голосувати. Так це вийшло трішки, ну, корявенько, назвемо це простою мовою. По пану Лубінцю, пам'ятаю його і знаю ще з роботи його плідної в комітеті профільному, де він, власне, до сих пір присутній. Зі Сходу України, яким він опікується доволі системно і давним-давно по питаннях внутрішньопереміщених осіб, по правах людини. Тому поки що в мене достатньо оптимістичні, скажімо, очікування. Я сподіваюся, що йому вдасться в цій новій епостасі бути не менш ефективним, ніж до того. Звісно, потрібно буде пильно дивитися, оскільки він людина все ж таки не з цього середовища. Відповідно, є певні ризики, скажімо, і застороги. І тут питання до громадян, суспільства, до журналістів, щоб пан Лубінець і за свого боку проявився по максимуму, і, скажімо, зовні йому допомагали як зі знаком плюс, так, скажімо, і пильно наглядаючи з тим, щоб все було добре, тому що ефективний, якісний омбудсмен в ситуації війни – це дуже важлива для нас посада, це дуже важливий пункт фронту, скажімо, лінія фронту, на якій йому ще потрібно буде проявитися. Попередню аналітику провели щодо нього. Будемо далі вже дивитися по справах і конкретно по кожній обговорювати. Пане Олеже, я вам вдячний за цю розмову. Дякую, що долучилися до неї. Олекса Акян, політолог в ефірі «Апостроф ТІВІ». Ми даємо шанс зробити те, що